Цієї еліти вже зовсім скоро опиняться за бортом політичних процесів. Тепер немає шансів прийти до Верховної Ради ані в радикальної партії, ані в самопомочі. Про Народний фронт я навіть і не згадую. Для багатьох політиків єдиний спосіб потрапити в нову раду – мажоритарні округи. Вони прикормлюють свої округи через субвенції, які йдуть з уряду, а це мільйони грошей, мільйони коштів і мільйони гривень, які йдуть на округи тих чи інших мажоритарників. Однак вони розуміють, що і там без банального підкупу виборців їм не впоратись. Процес все одно буде дуже викривлений, дуже проблемним. Гречка за бюджетний кошт. Депутати парламенту діючі, а це Ігор Кононенко і це Ярослав Москаленко, намагаються за рахунок коштів обласного бюджету, тобто коштів платників податків мешканців Київської області, забезпечити собі результати на виборчих округах. Піар за рахунок держави. Тобто такий собі підкуп за кошти громади. Ну і, звісно, новий тренд цього політичного сезону. Так звана сітка для підкупу виборців. Ці агітатори об'єднуються, які там десятки чи вже сотні, тут не володіють інформацією, але над ними є от такі от бригадири по географічному якомусь ознаці поєднання по району міста. Ці бригадири мають над собою вже керівника. Таємна зустріч прибічників колишнього президента на кораблі. Про що говорили і який у них план? А візьмете нас з собою покататись? Ми хочемо побачити, як ви святкуєте. Друзі, приватна вечірка. Чому? Ексклюзивно в секретних матеріалах. Розклеювати на стовпах обіцянки, роздавати гречку та фарбувати паркани серед кандидатів депутати вже не модно. Є новий, більш дієвий засіб. Вітаю, я Євген Плінський. Які методи підкупу використовують діючі депутати, щоб знов вмоститись в прибуткове крісло влади? Розкажемо прямо зараз. 17 червня, село Трипілля, Обухівський район. Біля місцевого причалу бачимо кілька елітних авто з номерами ВР. А також народного депутата та друга Петра Порошенка Ігоря Кононенка. Сьогодні вихідний день і я так думаю, що кожен має право провести так, як він його бажає. Депутат квапливо поспішає на корабель. Але для чого йому одному в оренду усе судно? А скільки коштує орендувати такий катер? Недорого. Депутат Кононенко запевняє, зібрався святкувати. Я ж казав, у мене внук що вчора народився. Народився внук? Так, да, внук народився. Можете привітати. А чому ви? Але це не зовсім так. За кілька хвилин після депутата на причал приїжджає забитий людьми автобус. І представлятись на камеру пасажири чомусь не хочуть. А як вас звати? Скажете? Мене не скажу. Як вас звати? Чи ви соромитеся? Ви ж така поважна людина, друг. Ні, я не голова. Ніяко. Але очевидно, усі приїхали на один круїз разом із Кононенко. Тож, розкриваємо карти. Хто ці сором'язливі гості, які нібито приїхали святкувати день народження онука Ігоря Кононенка? Це голова Погребівської сільської ради Віталій Прокопишин. З ним у компанії Валерій Жеребцов, селищний голова Гливахи. Ось Ніна Мошковська, голова Плесецької сільської ради. Без коментарів, да, звичайно. А це засвітилась у кадрі Юлія Олексенко, Калинівська селищна рада. Там і Віра Чубенко, голова Рослеводської сільської ради. Не приставайте. Свято у вас, я відпочити йду. Да, можна я поплаваю? Одним словом, цілий десант селищних голів 94-го виборчого округу, по якому Кононенко збирається пробратися до Верховної Ради. Добрий день. А ви куди? На день народження. До кого? До іменинника. У кожного із цих селищних голів різні пояснення своєї присутності на цьому судні. Але справжня причина їхнього візиту до Кононенка очевидна. З їхньою допомогою друг Порошенко збирається будувати передвиборчу сітку для своєї перемоги на виборах. Друзі, приватна вечірка, чому? Вибачте. Це не публічний зал. Їхні посади у передвиборчій сітці назвати складно. Але ми наразі точно знаємо, хто є їхнім шефом. А водночас начальником виборчого штабу Ігоря Кононенка. Це Владислав Одинець. Це у вас якась сходка, а не свята. Ну, слухайте, сходка може бути в злодії. Ми не злодії, ні від кого не ховаємося. Серйозно?
Він, звісно, також запрошений на цей круїз. У нас свята. А що за свято? Свято, зустрічаються нормальні позитивні люди. От і все, що ви хочете, які питання. Владислав Одинець, окрім своєї виборчої посади, має і державну. Він голова Васильківської районної державної адміністрації. Про що ж говорили чиновники з 94-го округу, поки корабель катав їх по Дніпру? Новою технологією виборів президента цього року була так звана «сітка». Це система підкупу дрібних чиновників та використання адмінресурсу задля того, щоб навіть кандидат-аутсайдер на папері став переможцем. У Порошенка сітка провалилася, але чи вийде її використати у його друзів та однопартійців, зараз і побачимо. Зафіксована нами зустріч Кононенка із низкою голів селищних рад – ніщо інше, як ознака відновлення передвиборчої сітки. Сітка – це просто база даних людей, які підтверджують, що вони готові взяти кошти, матеріальні якісь блага, можливо, навіть обіцянки якісь майбутні, за те, що вони в день голосування мобілізуються, прийдуть на свою дільницю і віддадуть свій голос не по поклику серця або совісті, а просто тому, що вони готові обміняти свій голос на кошти або на що завгодно. Ця схема була побудована по всій Україні ще під час виборів у 2015 році. Її куратором і організатором тоді нібито став соратник Порошенка, депутат від БПП Сергій Березенко. Потім схема «Сітка» активно використовувалась під час президентської кампанії. Всі чи хтось найбільше? Ну от я вам наведу приклад. 454 порушення стосуються солідарності. 353 – батьківщини, 169 – самопомічі, 131 – Гриценко, 122 – Ляшко. Ця статистика офіційна, ми її публікуємо. Тоді у Василькові інтереси Петра Порошенка представляла одіозна Наталя Баласинович. Ти хто така? Що ти будеш тут розказувати? Згідно із результатами нашого розслідування, за посаду начальник штабу ця жінка отримувала від БПП $1400 на місяць. У той час обіймаючи посаду голови Васильківської районної ради. Обличчя влади Порошенка. Людина неосвічена, некультурна, невихована. Якимось, очевидно, корупційним шляхом, бо інших я не бачу, доходить до влади і грошей, і потім вона починає сходити з розуму від тої влади і грошей. Тобто, знаєте, від власної безкарності і уяви про те, що все і всіх можна купити. Нині Баласинович і сама балотується до парламенту і планує пройти туди під номером 30 від Європейської солідарності. Неосвічена людина, яка просто дуріє від власної безкарності. Однак після гучного скандалу, де Наталя Баласинович нецензурно лається, «Видло, я тебе знищу, маралику, поняла?» а також плює на людей. Рейтинг партії Порошенка опустився іще на 2%, тож її депутатство виглядає ще більш примарним. І оця людина, вона доривається до влади, отримує представницький мандат, претендує на місце в парламенті від Порошенка. Очолює там міське самоврядування. Отже, згадаємо, як це було під час президентської кампанії. Повним ходом під час президентських виборів агітував за Порошенка і міський голова штабу БПП в Обухові Сергій Клочко. Він же секретар Обухівської міської ради. Добрий день. Добрий день. Сергій Миколаївич? Да. Займатися агітацією та будь-якою роботою на виборах йому як держслужбовцю було заборонено. І він про це знав. А працівники міської ради, от вони якось залучені до агітації, до виборчих штабів? Ні, немає. Ні, ну це ж закон вже заборонено. Але гроші не пахнуть. За свою передвиборчу роботу на штаб Порошенка у січні Сергій Миколайович отримав $700 зарплати. Але ж хто зізнається у такому на камеру? Я вас прошу, хлопці, ну що ви мене звинуватите в тому, чого я не роблю? Ми залишаємо збентеженого чиновника у кабінеті і швиденько телефонуємо його заступнику, який відповідає за роботу у полях. Алло. Дмитро Анатолійович, добрий день. На проводі Дмитро Шевченко, екс-директор Обухівського міського спортивного комплексу. У базі БПП він вказаний як заступник начальника штабу по полю. З міської ради Сергій Миколаївич, вам номер телефону дав ваш.
А ось, до речі, і спільне фото Клочка та Шевченка, тобто начальника міського штабу БПП в Обухові та його заступника. Але справжній конспіратор Дмитро Шевченко по телефону про свою польову роботу нічого не говорить, але її не заперечує і готовий до зустрічі. Я щойно від нього, він ж начальник штабу у вас. Він сказав, що ви тут по полях виступаєте, так? Повертаємось до Сергія Клочка, аби дати послухати йому нашу розмову. Жінку Дмитро сказав, що ви є начальником штабу. Тобто, що він готовий з нами зустрітися. Ми сказали, що ми від вас. Але ошелешений тим, що його зловили на брехні, Сергій Михайлович банально закривається в кабінеті. Давайте ми не будемо з вами говорити. Добре. А чому ви не хочете пояснити? Ось так виглядає людина, яка відверто бреше нам у очі. Президент Порошенко пішов, але його вплив на місцевих дрібних чиновників залишився. Він 5 років вкладав в них гроші, і тепер вони мають їх відробити. Як? Завівши в новий парламент його старих друзів. Але чи вийде це? Сподіваємось, що ні. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.